дуже почули. І це дуже тяжко. Я пенсіонерка і самі розумієте, як зараз тяжело жити на пенсію. Що ціни возросли на все. А ще потім возростуть ціни на газ, на електричество, то це буде дуже тяжело. Ціни вплинули, звичайно, що вплинули, і важче тому населенню, хто дійсно маленькі мізерні зарплати має. Але ми це все розуміємо, що це тимчасово. І я дуже сподіваюся, що в кожній сім'ї бувають моменти, коли треба перечекати, коли треба поборотися, коли треба просто пережити. От нехай цей момент буде якраз таким. Ми потерпимо, але з великою надією, що наша країна зміниться на краще. Ясно, що відчула і комунальні послуги піднялися, і ціни на продукти, на бензин піднялися, то все видячки. Мене хвилює курс валюти, а зростання цін не є відчутні. От курс валюти зростає і це дуже недобре, це дуже великий мінус. Зростання цін, звичайно, відчула. Зарплати ж не виросли, все інше піднялось в цінах. Зростання цін вплинуло на всі життя однозначно негативно, тому що це, б'ючи по кожному кошельку, це є достатньо впливово. Але я думаю, що ми переборемо це все, головне, щоб був мир. Знаєте, якось, напевно, цих 10-15 днів, щоб ціни так різко пішли вверх, воно ще так не дуже відчув. Але вже от, готуючись до цих великодних свят, вже кожна людина, в тому числі я, відчуваю. Відчутно, тому що я і моя сім'я доїжджаємо в місто, дружина теж працює у районному центрі, діточки вчаться, старший син у школі, донечка в садочок ходить. Для 4 чоловік в сім'ї, то навіть якщо їхати якимось іншим транспортом, то це є відчутно, тому що ціни звичайно, на бензин і на все. Ну і само собою продукти подорожчали, тому що довозка тих продуктів теж коштує немало.